Новозбудовану капличку Божої Матері освятили на свято Вознесіння у військовій частині тернопільських нацгвардійців. Її з ініціативи командира Віктора Шершуна спорудили власними силами самі військовослужбовці. Детальніше у сюжеті. Ми з товаришем по службі Лациковим Володимиром сіли, так подумали. Думаю, попробуємо. Перший раз так каже, я то робив, ти то робив. Там. І по чуть-чуть так збиралися зусиллями. Починали, там, стяжко заливали, там, кін. Натхнення у нас було, настрій такий хороший, бо хотіли щось вложити зусилля, показати, що ми щось можемо, солдати. Будівництво каплиці тривало всього 2 тижні, а завершилися роботи напередодні одного з найбільших християнських свят – Вознесіння Господнього. Командир частини задоволений, що освячення невеличкого храму припало на таке величне свято. В співбесідах з всечесними отцями народилася така ідея побудувати капличку Пресвятої Богородиці. Скажу чесно, ми трохи задовго планували цю роботу, але з Божою поміччю ми цю роботу зробили в найкоротші терміни, буквально за 2 тижні. З нагоди урочистої події особовий склад військової частини привітали представники духовенства та місцевих органів самоврядування. Кожна справа в сім'ї, в родині християнина починається це з молитви. А з молитви біля ікони, коли в хаті висять ікони. Але ж тут друга сфера – це військова частина, де служать хлопці службу, несуть свій обов'язок, захищаючи Україну. Але і тут для них повинен бути якийсь духовний куточок. Священнослужителі відзначили Віктора Шершуна грамотою за доброчесне служіння церкві та побажали військовослужбовцям щастю і гідністю нести службу, захищати та обороняти батьківщину.